Він адекватний? А що він бігає? А який він мав цей залазити через нас забор і бігати в нас по подвір'ї? Він не мав ніякого права. Були, отпусти, будь ласка. Я все буду знімати. Вони не мали права лізти через наш забор. Не мали. Ви п'яні? Хто? Ви? Куми. Да. Ану, давай, куди дихати? Дихай, мене нема що дихати, я не алкотестер. Чоловік, якого на відео поліція та ТЦК дружно заповзялися крутити і сунути у поліцейську машину, це 47-річний Олександр Вийчук зі села Гута Боровенська Камінь-Каширського району. Самі події відбуваються у сусідньому селі Полиці, куди останній приїхав по справах. Йдучи по дорозі, біля нього зупинився поліцейський автомобіль, в якому, окрім правоохоронців, були і співробітники ТЦК. Далі розмова перейшла ось такий ракурс. На допомогу кинулися місцеві жінки, які почали рятувати чоловіка. Яка він право має через мій забор лазити в така? Не ламайте мені забора! Я пригав! Чому? Хай вийде! А ви хай на вийде. Кого? А ви, чому поліція, ви на мене кричите? А я не кричу, я об'ясняю. Ви кричите! Я за мене не бажаю, ви кричите на мене. Як ви не бажаєте так, говорити? Так, я не хочу говорити. Ну і я можу не говорити. Правопорушник, все. А що він нарушив? Він приймав в п'яному вигляді в громадському місці. Де? Які громадські місця? Але покажіть, а покажіть місце, свого, покажіть, будь ласка. Це наша хата. Там, покажіть ту людину, яка він чи він. Яка? Хай вийде з машини. Хай вийде з машини. О, клас, я знімаю. Знімай. Ми завтра приїдемо в поліцію, не переживайте. Знімай. Ні, а він не поїде, він вийде і він покаже, який він, що він п'яний геть зовсім. А ну вийдіть, який ви, адекватні, ні? Знімай, Таня, знімай. А як б'ють людину, знімай. Нормально б'ють людину. Давай. Тому ви вас поніс. Ви берете? Ви так законну людину берете? Ви так законну людину берете? О! Знімай, Таня, знімай завтра. О, досить правильно. Ото поліція, клас, да. Давайте. Отак робіть, робіть. Знімай, Таня, знімай. До речі, на відео жінки кажуть, що співробітники ТЦК були у стані алкогольного сп'яніння. Вийдіть, будь ласка! Виходь! Чого рота така прикрита? Іди, помагайтемо! Таня, зніми, який сидить твою з воєнкомата, зніми! Бо, готовий, скакав через забор, не мав права! Давай! По чужому подвір'ї! Виходь! Фраєрок! Для чужих людей є, для своїх нема! Таня, зніми, ну який він є у цьому! Або, готовий! Ноль! Через забор чужий скакати! Завтра цей хлопчина! Піде він перший на той ноль, а не хтось. Що, ротика прикрив? Що, чути алкоголем, да? Так, ми я тебе думаю. Молодці, давайте, хлопці. Дену на люку подивись. А, вже в машину обережно залазь, а як душити, то можна, його добре. Ну, нормальний воєнкомат вас їздить. Ви душили? А ви маєте право так з людьми робити? Я кажу, покажте. Ви покажіть свого воєнкома, який я воно він. Я бачила, в мене є відео, як ви його душили. Людину в'яжу, та це свежку саме лекне в'яжу. Воєнкомат скакав нам через забор, бігав нам по подвір'ї, бо їм можна. Ви маєте право скакати і збігати, не буду. Кого втікаєте? Хто біг? А там омолоски, але як ще ви, будь ласка, будь ласка, представтесь. Наранчук Сергій Борисович. Уважно погляньте на обличчя цих молодиків. Судячи з того, як ТЦК та поліція вправно крутять цього чоловіка, фізична підготовка у них на високому рівні. Але на війну годен, як виявляється з практики, ось такий звичайний сільський дядько. А не ось ці молодики, загартовані затриманнями на сільських вулицях хліборобів. Представники Камінь-Каширського районного ТЦК та СП поліції на вимогу перевірки документів почули нецензурні висловлювання. Оскільки вказаний громадянин порушував громадський порядок та спокій, перебуваючи з явними ознаками алкогольного сп'яніння в громадському місці, йому запропонували проїхати в підрозділ поліції для оформлення адміністративних матеріалів за вчинене правопорушення. Однак громадянин почав чинити опір співробітникам поліції, тож був затриманий. Так що ж робили співробітники ТЦК? Патрулювали разом з поліцією сільську вулицю? Відповідно до вимог законів України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, даний громадянин є військовозобов'язаним, який мав би самостійно з'явитись до ТЦК та СП для уточнення військово-облікових даних
та власне проходження військово-лікарської комісії. Як повідомила у телефонному режимі дочка Олександра Войчука, її батько комісований. Чому тоді йому з'являтися на медкомісію? Розголоси цим подіям надали жінки, які знімали усе це на телефон. Так що прикрити історію просто не вдалося. Це, каже, багато що не зняли. Каже, ми не встигли. Вони, каже, що там до того, що було. Одним словом, що було, ну, якби все воно на відео знято. Але справа в тому, що їхала поліція, і ці хлопці, ну, якби вони там по тротуарі йшли, і вони зайшли в цей двір. І та поліція швидко по тормозах, і ці ЦКшники, каже, там вони і заборку ламали, оці Наташа її звати, а другу звати Танюша, та, що саме знімала. Угу. Каже, Наташа, я не зрозуміла, що робиться. Каже, я була взагалі, каже, в хаті. Каже, Надя, каже, вискакую, каже, через ці забори, каже, ламаються. Забори, каже, мені поламали. В сусідки, каже, поламали. Учасниці подій намагалися залити відео в тематичні пабліки Фейсбук. Щоправда, відео видаляли. Поширяла там нас я Камінь-Каширські новини, і три рази вони видаляли. Те, що вони були неадекватні, то зразу видно було, що ТЦКшники були п'яні. Після того, як у мережі інтернет з'явилося відео полицького заохочення до лав ЗСУ за участю ТЦК та правоохоронців, поліцейські уже у відділку записали відео зі затриманим. Як почуваєте себе? Нормально, добре. Чи маєте скарги на стан здоров'я? Ні. Чи потребуєте ви медичної допомоги зараз? Якщо ви почуваєте себе зле, ми викличемо вам швидку допомогу. Ні. Чи наявні у вас видимі тілесні ушкодження? Тілесних немає. На обличчі, на руках, синців, подряпин немає, відсутні. Вважаєте, що правомірно діяли поліцейські? Так. Пояснення щодо подій затримання маєте чи не маєте? Не маю. Правильно. Так. Чи повідомлено вам ваші права про затримання? Так. Як вже кайданки втягнули, то да. До речі, син Олександра Войчука зараз перебуває на передовій і стоїть на захисті нашої країни. Відтак, маємо очевидну демонстрацію мобілізації в Україні. А зокрема, кого мобілізують і хто мобілізує. Поліція, клас, так! Да. Давайте, давайте! Наталка Поліщук для новин на часі. Чотири земельні ділянки, два будинки, три вантажівки, п'ять напівпричепів, два легкових авто і один Харлі Девідсон. Як то кажуть, чим багаті, тим і раді. Такі речі є в декларації нинішнього директора Південного лісового офісу ДП «Ліси України» Олександра Грицая. Так званий автопарк переважно придбаний в період з 2016 по 2022 роки. Цікаво, що в 2016-му Олександр Грицай був призначений на посаду директора «Камінь-Каширськ-Агроліс». Пізніше вже перевівся до Миколаївського лісництва, а далі до Південного офісу. А тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження, яке вже в суді, де розгрібають справу про ймовірну розтрату 15 мільйонів гривень колишнім керівництвом «Камінь-Каширськ-Агролісу» в період 2019-2021 років. Варто зазначити, машини, окрім мотоцикла Харлі Девідсон, записані на жінку Тетяну Грицай. Вона працює на посаді директора Центру надання соціальних послуг Цуманської селищної ради. Судячи із задекларованих зарплат, стає зрозуміло, що подружжя на тих державних роботах заробляє далеко не мільйони. Але коли в очі потрапляє майно, а особливо його вартість, ніби й такого й не скажеш. Як же вдалося сім'ї, яка за 2022 рік на двох заробила 452 тисячі гривень, придбати авто вартістю 800 тисяч? Цим і поцікавились Олександра Грицая. Відповідь не забарилась. У щорічній декларації директора Південного лісового офісу ДП «Ліси України» Грицая Олександра Анатолійовича за 2022 рік, поданій 5 січня 2024 року, була зроблена помилка у даті отримання позики від Романа Лисюка. Невірно вказано місяць позики. Позика була отримана 1 листопада 2022 року, і саме вона була використана для купівлі автомобіля Infiniti QX70 2014 року випуску. До слова, за дивним співпадінням виправлена декларація з'явилась на сайті 1 лютого, одразу за кілька годин після нашого дзвінка до Південного лісового офісу. Вже у виправленій декларації вказано, що 500 тисяч гривень пан Грицай позичив не 1 грудня, а 1 листопада, тобто за 10 днів до набуття жінкою права власності на «Інфініті». Схоже, без дороговартісної машини родина Олександра Грицая, в якої вже були як мінімум один легковик і мотоцикл, настільки не могла обійтись, що довелося власності.
залазити в позички. Решту суми, напевне, назбирали на зекономлених обідах або ж доклали із спільного заробленого. Тоді дійсно цієї зарплати не те, що вистачить, а ще й лишиться на прожиття. Щоправда, як для сім'ї з 4 осіб – дуже скромне. І байдуже, що з цього скромного сімейного бюджету держпосадовців заправка і обслуговування цього авто, підозрюємо, з'їсть чимало. Напевне, коли їздиш на такій красивій машині, рахувати копійки якось вже й не личить. Юлія Остапович для новин на часі. Зараз справи про банкрутство поставили, так би мовити, на конвеєр. І якщо уважно подивитися на кожну, зокрема, в основному бачимо одну і ту ж картину. Підприємства дуже часто банкрутують з величезними фінансовими боргами. Або ж перед державою, або ж перед кредиторами. І лише зрідка можна знайти компанію, яка просто по-чистому згортає свій бізнес. Цікавим банкрутом, чиї боргові хвости зараз досліджує Волинський господарський суд, стала одеська фірма, яка перед ліквідацією перекочувала у Ковель. Про неї ми вже писали. Це компанія «Самсон Захід». Її новий власник є мешканцем Донецької області із селища Зуївка. За інформацією з Clarity, Лазаренко Рустам Володимирович 1999 року народження. У свої 25 він уже має майже 400 фірм, які розкидані по всій Україні. На Волині цей мега-бізнесмен осівся лише в Ковелі, адже саме там на нього зареєстровано 6 компаній. Лазер Трейд, ДЗОВ ЛС Центр, ДЗОВ Каркас, Дівас Ком, Лазер Ресто та компанія, яка зараз банкрутується, Самсон Захід. І хоча фірмі Самсон Захід 14 років, реєстри видають результати лише за останні 7 років. Але раніше це підприємство називалося ТОВ Хліб Експорт 2010. І це реальне підприємство, яке було зареєстроване в Одесі, а згодом його перереєстрували на Рустама Лазаренка і перенесли юридичну адресу до Ковеля. Досліджуючи господарські трансформації переназваного банкрута, ми дізнаємося, що його майно, яке мало б реалізовуватися на торгах на користь кредиторів, почали розпродувати ще кілька років тому між своїми. Відтак арбітражний керуючий, який веде справу по банкрутству, у суді оскаржив договір купівлі-продажу автомобіля Range Rover Sport 2016 року, який, ми так розуміємо, належав компанії «Хліб Експорт 10». Автомобіль продали ще у 2020 році. Як вказує арбітражний керуючий, на момент продажу його ціна становила 1 мільйон 600 тисяч гривень. Проте по документах його продали за 797 тисяч гривень. Цікаво, що відповідачем у цій справі, тобто новою власницею дорогої машини, є Семенюта Яна Юріївна, а колишнім власником «Хліб Експорт» є Семенюта Олександр Андрійович. Схоже, що власник банкрута, щоб не віддавати борги кредиторам, переписав цю машину на свою дружину або ж родичку. До речі, договір купівлі-продажу знову ж таки проводили через наступну фірму-прокладку «ДЗОВ Фарт», яка продавала автомобіль від імені «Хліб Експорт 10». Цікаво, що суд таки вирішив скасувати цей договір купівлі-продажу. Щоправда, відповідачка, як заявила її адвокат у суді, зараз знаходиться за кордоном. Як ми писали вище, «Самсон Захід» зареєстроване на Лазаренка Рустама Володимировича, на якого переписано 391 фірма. А «ДЗОВ Фарт», який продавало машину, записана на Горобця Володимира Олександровича, який має 413 компаній по всій Україні. Лазаренко Рустам за реєстрами з СМТ «Зуївка» з Донецької області, а Володимир Горобець з міста Південне Харківської області. Ми намагалися зв'язатися з цими людьми за номерами телефонів, зазначеними у реєстрах. Проте наші спроби виявилися марними. Якщо Рустам Лазаренко або ж Володимир Горобець нас бачать або ж чують, просимо зв'язатися з нами, щоб розповісти нам історію свого неймовірного успіху. Таких людей, на яких тисячами списують фірми-одноденки, називають фунтами. Дуже часто це особи маргінального характеру, або ж наркомани, або ж безхатьки, чиї документи використали. З наших джерел нам відомо, що скинути компанію на такого фунта обходиться у кілька тисяч доларів США. Відтак, складовища з 413 мертвих фірм, якщо замовник заплатив за перереєстрацію, припустимо, 2000 доларів США за одну, капнуло комусь прибутком у кишеню 826 тисяч доларів. Звісно, ці гроші отримали не умовні фунти, на яких і записують ці компанії, а організатори схеми. Бо ж ці люди, які є власниками таких бізнес-пулів, можуть і гадки не мати, які вони бізнесмени.
Таких фіктивних пірамід, записаних на різних людей, лише наш телеканал виявив біля десятка. І кожна з цих пірамід мала мінімум 400 і максимум 1000 компаній. І лише з того, що дослідили ми, тіньовий прибуток в осіб, які організували схему списання фірм на умовних фунтів, може сягати десятків мільйонів доларів. Хоча чому тіньовий? Особи, які мають в розпорядженні тисячі фіктивних компаній, запросто відмиють ці кошти. Адже через такі компанії-одноденки можна продавати, купувати, замовляти різні послуги. До речі, саме за легалізацію грошей через такі фірми організаторам заходить окрема каса з окремими прейскурантами. А зважаючи на те, що дуже багато з цих компаній мають податкові борги, то мова йде не про десятки, а навіть сотні мільйонів, які в обхід і в збиток державі цілком продуктивно крутяться на тіньовому ринку країни. Насправді це афера неймовірних масштабів. Але яка ж відповідальність за такі дії? Якщо на практиці, то ніякої. У 2019 році президент України підписав прийнятий Верховною Радою закон про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінально-процесуального кодексу України щодо зменшення тиску на бізнес. Цим законом з Кримінального кодексу України виключено статтю 205 щодо фіктивного підприємництва. Але яка виходить цікава ситуація? Послаблення відповідальності призвело до того, що тиск нібито зменшився, але великий бізнес за продуманою схемою пішов в тінь. Тобто усе, що мало б піти у бюджет, за можливість без проблем відмитися від податкових боргів або ж інших фінансових труднощів, пов'язаних з податковим законодавством, осіло в когось у кишені. Адже важко повірити, що податківці, судді, правоохоронці просто так закривають очі на подібні схеми. Та й хто ж придумав ці схеми і дав зелене світло на найвищому державному рівні, спеціально змінивши закон? Усі в темі, усі в долі. Наталка Поліщук для новин на часі. Уявіть, що ви купили у власників земельну ділянку, оформили документи, держава вам ніби як все погодила, і от ви вже засіваєте землю, а через кілька років до вас приходять прокурори і кажуть, що ділянку треба повернути державі. Подібна ситуація сталася із мешканкою Волині. У жінки хочуть витребувати 14 гектарів землі. 7 ділянок на Горохівщині по 2 гектари, мовляв, уже 15 років то землі лісового фонду. Але, як чуємо, кілька років тому спірну землю Держгеокадастр інвентаризував саме як сільськогосподарську. І згодом по 2 гектари передали людям. Ті землю приватизували і продали. Чому в прокуратурі спохватились лише тепер? І як бути жінці, котра купила землю з приватних рук? Особа не є первинним власником, вона придбала на підставі договорів ці земельні ділянки. То чи має вона відповідати за ті дії, які були вчинені органами державної влади, які привели до того, що на даний час вона, набувши власні земельну ділянку, має віддати її? Прокурори кажуть, що покупчиня сама мала би пересвідчитись, що земля таки сільськогосподарська. Мовляв, така позиція Верховного суду у подібних прецедентах. Вона бачила, в якому стані ця земельна ділянка, і повинна була розраховувати на те, що земельна ділянка не відноситься до земель сільськогосподарського призначення. А скажіть, будь ласка, я тоді задам наступне питання. Чи відомий вам принцип належного урядування? Чи мала б розраховувати особа на те, що вона купує земельну ділянку, яка надавалась компетентними державними органами? Я думаю, що при укладенні договору купівлі-продажу нею пересвідчувалося, вона пересвідчувалася в тому, чи належні документи, чи вони не є чинними, чи ніким не оспорені, то як вона могла передбачити? Схоже, головним маркером мали би бути дерева на ділянці. Прокурор зауважує, що спірну землю після 2008 року засаджували лісом. А от представник власниці ділянки говорить, що там ніякого лісу не було. Мій є 2 роки на цій земельній ділянці садить і сіє зернові культури. Відповідно, про яку саме ділянку ми говоримо? Сергій Анатолійович, отримавши у власність земельну ділянку, ваш довіритель в якому вигляді її? Він стверджував, що на ній було поодинокі чагарники. Ніяких дерев він не рубав і не корчував.
То був на ділянці ліс чи ні? У цій історії більше запитань, аніж відповідей. Прокурор каже, що земля була малопродуктивна і непридатна до сільгоспробіт. Мовляв, тому її і вирішили заліснити. Є висновок Квасівської сільської ради, правонаступником якого є Ворохівська міська рада, де зазначено про розгляд та погодження проєкту землеустрою щодо консервації шляхом заліснення. Акти перенесення меж, що наші документи свідчать про те, що ця земельна ділянка все ж таки була заліснена і на ній ліс. Чим добре, скажіть, які документи свідчать, що на цій земельній ділянці саме ліс? Не чагарник, так як стверджує Овсієнко, а саме ліс. Ви уявляєте, як 14 гектарів землі викручувати ліс? Почути відповіді судді сподіваються від лісівників уже на наступному засіданні. Можливо, тоді вдасться розмотати цей земельний клубок. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Семенову гору не дамо продати, не дамо вирубати ліс і пісок копати. Семенову гору не дозвол стерти, не дамо наш Буковель корупції в жертву. Так учні зі Смолярівського ліцею вирішили привернути увагу громадськості до новини, яка нещодавно сколихнула Старовижівщину і не тільки. Майже 160 гектарів лісів краю стараннями Держслужби з геології надр з аукціону за смішні гроші надали львівській фірмі, яка існує лише кілька місяців. Зоологічний заказник дістався їм всього лише за 4 мільйони 240 тисяч гривень на 20 років. Не стало на заваді й те, що ділянка перебуває під охороною закону про природно-заповідний фонд. Ця пам'ятка археології є унікальною та має виключну наукову цінність. Урочище Семенова гора – об'єкт культурної спадщини. Пам'ятка археології Галина Воля 1 перебуває під охороною відповідно до положень закону України про охорону культурної спадщини. Крім того, зазначене родовище розташоване на території зоологічного заказника Смолярівський, територія якого охороняється відповідно до закону України про природно-заповідний фонд України, на якому розміщено 159 гектарів лісових насаджень. Розщедрились так Держгеонадра для товариства з обмеженою відповідальністю «Сандекс», яке прописане у Львові. Директор фірми – такий собі Яриш Ігор Ярославович. Раніше у чоловіка була громадська організація «Антикорупційний рух». Він розповів нам, що взяв ділянку видобувати пісок. Мовляв, про те, що там знаходиться урочище Семенова гора і що ці землі, де він планує копати, знаходяться на території зоологічного заказника, не знав. Втім, коли почали розпитувати детальніше за ділянку, навіть не захотів говорити. Ви конкретно на цю територію, чи ви просто подавали заявку? Ну, як це було? Скажіть, бо я не розумію до кінця в цій процедурі. Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що ви телефонуєте з якогось номера, я не знаю, хто ви, і чи насправді ви та людина, до котрого поставилися, тому мені з вами не цікаво розмовляти. Місцеві обурені, що цей аукціон провели без їх відома, буквально у них за спиною. Підозрюють, що під покладами дешевих порід може бути бурштин. Нічого не знали про таку обрубку і волинські лісівники. До філії Ковальське лісове господарство ніяких звернень щодо погодження меж чи надання спеціального дозволу, і також до Поліського лісового офісу нічого не надходило. Станом на сьогодні, вивчивши всі матеріали, можемо сказати одне, що межі спецдозволу накладаються на площі Держлісфонду, а саме Дубещинське лісництво площею 150 гектарів. Відносяться до природно-заповідного фонду, а саме заказник, загальнозоологічний заказник Смолярівський. Запевнили, що зі свого боку жодних дозволів не дадуть, бо ж видобуток піску в зоологічному заказнику незаконний. Не дозволять перерити їх лісу і місцеві мешканці. Колектив школи, включно з учнями та батьківським колективом, цим питанні одностайні. Виступаємо за збереження мальовничих краєвидів Старовижівщини – Семенової гори. Всі занепокоєні новиною про аукціон-продаж цього унікального урочища. Ми підтримуємо громадську думку про збереження родзинки нашого краю. Не дамо знищити перелину Старовижівської громади. Школярі у ролику наголошують на тому, що це не просто ділянка, засаджена деревами, а геологічний заказник, який має археологічну цінність. Тому подібні роботи, чи то буде видобуток піску, або дай навіть золота чи діамантів, заборонені законом. Це заказник Смолярівський. І якщо ви не знали, то в ньому
Забороняється! Будь-яке засмічення території! Забороняється! Передача у господарське використання, оренду! Забороняється! Надання земельної ділянки під забудову! Забороняється! Геологорозвідувальні підривні роботи! Нищити природу! Забороняється! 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 Юлія Остапович для новин на часі. Ось таких милих ангелів-оберегів роблять волонтерки для наших захисників. Кажуть, вкладають у ці вироби душу. І вони захищають наших воїнів у боях. Волонтери у Луцькій бібліотеці філії номер 10 для дорослих плетуть захисникам маскувальні сітки, в'яжуть їм теплі шкарпетки, збирають вітамінні набори. У цю книгозбірню приходять і жінки, що створюють для наших воїнів янголів-охоронців. З 9 години ранку волонтери ріжуть рулони тканин на плетіння маскувальних сіток. А вже з 12 години працюють зовсім інші волонтери, які створюють обереги для воїнів. І приємно ще те, що до цієї справи долучаються вимушено переселені люди із Харкова. Раніше в нас ця людина відвідувала розмовний клуб української мови, а зараз вона долучилася до творчості. Крім переселенки з Харкова Валентини, янголів для бійців створюють і жіночки з університету третього віку. За день одна волонтерка робить орієнтовно 10-15 оберегів. Почали роботу цю ангелів ще на початку війни. Наша майстриня Богай Наталія навчила нас робити ці ангели, і ми вирішили, що будемо їх робити і відсилати хлопцям на фронт. На сьогоднішній день ми вже зробили 10 тисяч ангелів і відправили. Ну, ми не тільки відправляємо на фронт, ми і ходили в госпіталь, і носили нашим воїнам в госпіталі, роздавали. Старано створюють обереги не лише для військових, а й за кордон. А виручені за янголів кошти жінки передають на потреби ЗСУ. Нині волонтерки готують партію цих милих оберегів для діаспори в Канаду. Янголів створюють в техніці традиційної української ляльки-мотанки, тобто без жодного шва. Ми беремо матерію, накладаємо на неї от тюль, щоб красивіше було. Потім робимо синтепона, робимо головку, скручуємо її щільненько, накриваємо так і згортаємо. Ну, а потім обв'язуємо його ленточкою, ну, щіплюємо його ниткою, а потім лентою прикрашаємо. Не забувають волонтерки і про головну складову, що перетворює янголів на справжні обереги для воїнів. Ну і всі вкладаємо душу, вкладаємо посилання хороші, саме найкраще. Ангели – це йдуть як оберіг наш і наших воїнів, захисників. Вони прикладають їх до серця і прив'язують їх на всякі, ну, допустимо, там, чи біля серця, чи на рюкзак. І таким чином воно йде як частинка нас, які ми вболіваємо, переживаємо за них і шлемо, щоб вони вернулися назад. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.